«Студміс» є всеукраїнським студентським конкурсом краси, кмітливості і таланту. У тернопільському етапі за звання найкращої студентки області змагалося 11 представниць різних вишів нашого регіону. Після різноманітних цікавих заходів і флешмобів, якими був насичений конкурс, прийшов час визначення кращої. Окрім свого представлення, дівчата дефілювали в етнічних костюмах, купальниках та вечірних сукнях. Також учасниці мали нагоду похизуватися своїми талантами. Дівчат винагороджували у різних номінаціях. Та зрештою, головне звання «Студміс Тернопільщини 2013» присудили студентці ТНЕУ Роксолані Перепелюк. Насправді плюсів дуже багато, тому що цей конкурс надав більше, напевно, впевненості для мене, що я можу такого досягнути. Я думаю, що кожен був би радий, і для кожного це було б великим плюсом у відмітці свого життя. Всеукраїнський конкурс для красунь-студенток проводять уже третій рік поспіль. Місцевий етап «Студміс Тернопільщини 2013» відбувся під патронатом міського голови Тернополя та за підтримки Міністерства освіти і науки України. Медіапартнером заходу був телеканал ТВ4. Це був третій конкурс, якщо порівняти з тими двома, що був перед цим, то він вдався досить на славу. Хочеться подякувати багатьом людям, багатьом спонсорам, які долучилися, підтримали нас. Нині переможниця конкурсу «Студміс Тернопільщини 2013» Роксолана Перепелюк готується представити Тернопільщину у всеукраїнському фінальному етапі, який відбудеться в Києві 7 жовтня. Готую насправді зараз свій талант, підготовка, це є підготовка танцю. Ну, це ще все в процесі. Я думаю, що ближче до конкурсу це вже буде видніше. Я постараюся саме краще показати себе. Надіюся, мене підтримає вся Тернопільська область. Я буду дуже рада.